Я хожу в садик номер 225. У нас самая-самая лучшая воспитательница. Она учит быть добрыми, делиться игрушками, быть аккуратными и помогать друг другу. Меня зовут Лилит. Я учусь в лицее номер 9. Наша вчителька найкраща. Вона вчить писати, читати і рахувати. В неї завжди гарний настрій і вона нам усьому допомагає. Мене звуть Олександра Чума. Я навчаюся в другій гімназії. Мій улюблений предмет – це біологія, тому що в нас найкращий в світі вчитель. Він дуже цікаво розповідає і завжди підтримує. Мені подобається вчитися, і я впевнена, що ці знання обов'язково знадобляться мені в житті. Мене звуть Єва Масленкова. Я багаторазова чемпіонка всеукраїнських та міжнародних змагань з художньої гімнастики. Я дуже вдячна своїм вчителям за натхнення. Я відчуваю завжди їх підтримку. Так мені легше йти до перемоги. Меня зовут Геннадий Труханов. Я мэр города Одесса. Я хочу сказать огромное спасибо человеку, который когда-то много лет назад поверил в меня. И я благодаря ей поверил в себя и свои силы. Это директор 4-й школы города Одессы Черняк Елена Тимофеевна. Роль учителя всегда сложно переоценить. Мы приходим в мир знаний совсем маленькими. И именно от вас зависит, какими будет наш дальнейший путь. Я искренне хочу поблагодарить за ваш труд и ответственность, с которой вы подходите к делу. За вашу доброту и силу духа, отдачу и самоотверженность. С праздником! Мира, здоровья и благополучия каждому из вас!